Це польове розташування саперів. Вони вантажать протитанкові міни та інше обладнання і рушають на мінування. Ми їдемо з ними, але перед заїздом у фронтову смугу обов'язковий кофі-брейк. Кава, морозиво і енергетики – це те, що ми постійно тут беремо на зміну, те, що нам треба на ніч. От, щоб ми не спали, щоб нам не хотілося спати, щоб ми завжди були бодрі. На точку сапери заїжджають, коли починає сутеніти. Я старий ставим прильотно. Це фронт в районі Кліщівки, селище чи, скоріше, залишки селища під Часовим Яром, за яке йдуть важкі бої. Навколо все гримить. Хорош, хорош. А що це було? Касетка. Касетні боєприпаси, да? Вики розкладають обладнання та маскують коптер. Остаточно темніє, тож переводимо камеру в інфрачервоний режим. На горизонті щось періодично вибухає. А вони градус. Більшість часу хлопці проводять в укритті. Мінімізувати передвиження на вулицю. Тому що вражеські крилля по типу Орлана, Зала, Суперкам постійно наблюдають за цим квадратом. Але заміну батарей та перезарядку боєприпасів на дроні доводиться робити, так би мовити, на вулиці. Звісно, в цей момент хлопці дотримуються певного алгоритму безпеки. Але це не захищає від усього, що літає вночі. Є. Точно? Да. Далеко. Рейс за рейсом дрон тягає важкі протитанкові міни та скидує в необхідні квадрати. Нам дають координати. Координати – це дороги, там виходи техніки противника ймовірні, там, де саме більше скупчення їх, де вони частіше виїжджають. Тобто ми мінуємо і чекаємо. Нещодавно міни, встановлені хлопцями, допомогли знищити російський танк. Історія була така, мінували ми дамбу. По перехвату з вечора приїхали десь під Сіряк наші противники, на мопедах зняли ТМ-ки наші. Ну і ми тихенько, бистренько в ту же ніч поставили нові, і під ранок був прорив, проїхав танк противника, і підірвався, роззувся на гуслі, і потім FPV-шками його добили. Звісно, після зміни ноги трошки дуже уставші. Ну, а так, в основному виматує те, що, вважай, сутки не спиш. Це саме більше, наприклад, днем, сна такого нема, то підготовка, то ще щось. Година за годиною дрон тягає до росіян міни. Весь цей час кожен зайнятий своєю роботою. Заміна батарей, перезарядка дрона, пілотування та корекція обладнання. Все під звуки постійних прильотів. Працюємо ми плотно, 3 на 3, тобто 3 ночі ми працюємо, 3 ночі вдома. Також є, що у нас підготовка БПЛА, тобто вкатка, там підготовка. Відновлюємося так, як можна відновитися, наскільки часу вистачає, відіспалися і знову вперед. Дуже багато нервів тратиться на це все. Як ви відновлюєтесь? Сім'я. Сім'я, близькі. І побратими. Невдовзі дрон відносить до росіян останню міну, хлопці починають згортатися. Сьогоднішній виїзд був гарним, вдалим. Відпрацювали непогано, поклали все, що нас просили, на ті точки, які просили. Роботу оцінюю як дуже гарну, злагоджену. Адже виїжджати з точки треба під прикриттям темряви. В день, коли тут все видно на кілометри, стає смертельно небезпечно. Далі буде відпочинок, підготовка обладнання і знову виїзд. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.